Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю! З вами осінній синоптик Ет і пропоную познайомитися із світлим образом 20 жовтня. Може і не світлим, а знайомитися все одно треба. Ультрафіолетовий індекс від 0 до 3, геомагнітна активність слабенька. Отже, з цього боку небезпеки можна не чекати. Свиню підкладе атмосферний тиск. Він у вівторок високий і дуже високий. У Дніпрі мінлива хмарність, без опадів, від 7 до 11 градусів тепла. Вітер північно-західний з поривами до 10 метрів за секунду. У Марганці та Нікополі трохи тепліше, від 9 до 13 градусів тепла. Зате хмари на півдні густіші та суворіші. День хмарний, майже без прояснень, але і без опадів. І помітний стрибок атмосферного тиску додасть клопоту метеозалежним людям. Бережіть себе! У Кривому Розі та Жовтих Водах 20 жовтня хмарно з проясненнями. Надмірно високий атмосферний тиск, без опадів. Температура повітря від 8 до 13 градусів тепла. Північно-західний вітер з поривами до 11 метрів за секунду. Кам'янське, Новомосковський, Павлоград. У вас холодніше, від 5 до 11 градусів вище нуля. Ваш вівторок ніби розділився на дві контрастні половинки. До обіду сонячно, а після 15-ї упевнено хмарно. Без опадів, але з високим атмосферним тиском, як і скрізь по області. Я вже чую незадоволені голоси. А чого так холодно? Друзі мої, плюс 13? Радійте осінньому теплу. Адже у 1994 році, не так уж давно, було мінус 6. І вам не почулося. 6 градусів нижче нуля. 6 градусів морозу, тобто. 6 із мінусом. Все? Я вас уже інформаційно зігрів? От і добре. Все пізнається у порівнянні. А ти 2020-й не будь як 1994-й. Домовились? З вами був Синоптик Ет. Побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!